Дмитро Янчук разом з львів'янином Тарасом Міщуком у каное двійці змагалися у запливі на 1000 метрів. Зі старту вийшли в групу лідерів. Подолавши дистанцію за 3:39.228, вони змогли показати найкращий результат. Це і принесло їм золоту медаль. Дмитро Янчук здобув ще одну золоту медаль на дистанції 500 метрів. Зі старту екіпаж молодіжної каное четвірки був у передовій групі. Після першої половини дистанції українські спортсмени займали третю позицію, але вже за 100 метрів до фінішу наздогнали конкурентів. Півкілометрову дистанцію нашим веслувальникам вдалося подолати за 1:39.260. Ще одне призове місце молодіжна збірна України здобула завдяки хмельничанину Павлу Алтухову. В індивідуальних змаганнях на дистанції 1000 метрів він став другим. Кілометрову відстань спортсмен подолав за 3:55.400. Готує хмельницьких веслувальників заслужений тренер України Сергій Жиляєв. Він каже, що змагання у Португалії стали своєрідною перевіркою спортсменів на їхню готовність до головного спортивного старту року. Головним змаганням є головний чемпіонат світу, де завоюються ліцензії на Олімпіаду. Цей чемпіонат світу буде в серпні місяці, з 20 числа він починається, де проводиться в Італії, в Мілані.